Стереотипи – це те, з чим ми всі маємо боротися. Дівчата можуть все. У Запоріжжі відбувся перший виїзний модуль всеукраїнського освітнього проєкту STEM is FEM. Ви можете займатися всім, чим ви хочете. Вперед! 33 школярки з всієї України протягом 2 днів дізнавались найцікавіше про металургію. Спілкувалися із топ-спікерками галузі та представницями міжнародних організацій. У нас дуже розумні та активні дівчата. Ви зробили багато шляхів для того, щоб багато досягти в житті. Важливо, щоб ти був професіонал. Дівчата спроможні досягти успіху у будь-якій справі. Ми тут, в Запоріжжі, в Харкові, готові підтримувати будь-які ваші ідеї, неважливо, в якому місті ви живете, онлайн, офлайн. Знаєте, що ви тільки нам напишете, і ми з вами разом полетимо в космос.